Розділ п'ятий гра. Заради Бога, міс Поліано, Як же ви мене налякали? загукала Ненсі, поспішаючи до скелі, з якої дівчинка злізла з очевидним відчуттям провини. Налякала? О, вибач, будь ласка, але не варто через мене перейматися, ненці. Тато і леді жіночої допомоги теж часто лякалися, поки не зрозуміли, що я завжди повернуся цілою і неушкодженою, куди б не пішла. Але ж я навіть не знала, що ви пішли з дому. вигукнула Ненсі, охопивши дівчинку за руку і потягнувши за собою з пагорба. Я не бачила, що ви пішли, та й ніхто не бачив. Я думала, що ви вилетіли просто з вікна в небо. Так саме про це я одразу і подумала. Поліана відповіла на це сяючою усмішкою Ну, власне, так я й зробила, тільки я полетіла не вгору, а вниз. Дісталася землі. Гілками старого дерева. Ненці раптом зупинилася. Що ви зробили? Злізла вниз по дереву, по тому що росте під вікном. Ой лишечко, ненці аж дух забило, після чого вона знову помчала в напрямку будинку. Хотіла б я знати, що б на це сказала ваша тітка. Справді, що ж, ми можемо дізнатися про це, я усе їй розповім. Щойно прийдемо додому, радісно пообіцяла дівчинка. Та ні, краще не треба, відповіла Ненці. У жодному разі не варто цього робити. «Думаєш, що тітенька Полі розсердиться, засмучено запитала Поліана. Ні, так, а втім, не переймайся. Мені не так уже і важливо, щоб вона там сказала, пробурмотіла Ненсі, яка згадала, що має захищати дівчинку від усіляких негараздів. Та нам краще поспішити. Мені ще посу треба помити. Я допоможу, зголосилася Поліана. О, міс Поліано, розчулилася Ненці. Кілька хвилин вони йшли мовчки. Небо стало зовсім темним, і Поліана міцніше взялася за руку своєї подруги. А знаєш, я навіть рада, що ти злякалася, і саме через це прийшла по мене. У дівчинки трохи тремтіли плечі, бо на дворі вже було прохолодно. Бідолашне ягнятко, і ви ж, мабуть, зголодніли. Боюся, доведеться вам вечеряти хлібом з молоком, зі мною на кухні. Вашій тітці не сподобалося, що ви не спустилися до столу, розумієте? Але ж я не могла, бо була тут. Так, але вона ж про це не знала, сухо відповіла Ненці. Шкода, що вам перепаде лише молоко з хлібом. Так, шкода. Ні, ні, я дуже рада. Рада? Це ще чому. Бо я люблю хліб з молоком і буду рада розділити з тобою вечерю чому ж не радіти. Здається, ви можете радіти, будь-чому, зауважила Ненці, згадавши, як Поліанна намагалася полюбити кімнатку на горищі. Та насправді, це просто така гра, засміялася Поліанна. Гра, така гра в радість. Це що, що таке? Ну, от така гра! Мене тато навчив, і вона просто чудова, почала пояснювати Поліана. Ми завжди в неї грали з того часу, як я була зовсім маленькою. Я розповіла про неї леді жіночої допомоги, і дехто з них приєднався до гри. Та що це за гра? Знаєте, я не надто розуміюся в іграх. Поліана знову засміялася, але раптом зітхнула. У сутінках її обличчя видавалося тендітним і задумливим. Мабуть, усе почалося тоді, коли в пожертву ми отримали милиці. Милиці? Так, я дуже хотіла ляльку, і тато написав їм про це. Та коли прийшла пожертва, там була записка від однієї леді, і в ній йшлося про те, що ляльок немає, але є милиці, тож вона відправила їх, думаючи, що вони можуть колись знадобитися. Саме тоді ми почали грати. Що ж, можу сказати, що не бачу в цьому жодного приводу для радощів, роздратовано зауважила Ненці. Якраз цьому треба радіти, гра полягла в тому, щоб знаходити привід для радощів в усьому без винятку», – захоплено розповідала Поліана, і почали ми з милець. Ну, ви тільки погляньте на неї. Хіба можна радіти з того, що отримуєш милиці замість ляльки?» – Поліана заплескала в долоні. От якраз і можна, можна, вигукнула вона. Але, знаєш, Ненці, я й сама спочатку цього не розуміла, чесно, зізналася дівчинка. Тато мені пояснив, що ж поясніть тепер і мені наполягала Ненці. Хіба ж не зрозуміло, треба радіти з того, що милиці виявилися непотрібними, тріумфально повідомила Поліана. Тепер бачиш, як усе просто. Дивна якась гра, зауважила ненці, з острахом поглядаючи на поліану. Ні, вона не дивна, а чудова, з ентузіазмом наполягала дівчинка, і з того часу ми постійно в неї грали. І що тобі важче, то більше радіти треба ось так. Щоправда, іноді буває зовсім важко, особливо коли твій тато іде на небо і в тебе не лишається нікого, окрім жіночої допомоги. А вже ж, або коли тебе поселили в крихітну кімнатку на горищі, у якій майже нічого немає, пробуркотіла ненсі. Поліана зітхнула. Спочатку і справді було непросто, особливо тому, що я почувалася такою самотньою. Мені здавалося, що я просто не зможу грати в гру, та й гарних речей хотілося нестерпно. Та раптом я згадала, що терпіти не можу свого ластовиня і зраділа, що не маю люстерка. А потім побачила цей чудовий краєвид із вікна і зрозуміла, що мені є з чого радіти. Знаєш, коли шукаєш привід для радощів, забуваєш про неприємне, як у випадку з лялькою і милицями. Розумієш? Ненці навіть не знала, що вона це відповісти, і щось сили намагалася стримати сльози. Зазвичай це буває дуже легко, зіткнула Поліана. Бо ж ми з татом так часто грали в гру, що я до неї звикла. Це трапляється саме по собі. А зараз мені, звісно, непросто, бо грати немає з ким. Можливо, тітонька Поля якось згодиться пограти, міркувала вголос дівчинка. Знаєш, Поліано, хоч я й не зовсім розумію цю гру, та й грати не вмію, але я з тобою гратиму. Так гратиму, гратиму, пообіцяла Ненсі». О, Ненці, вигукнула Поляна, міцно обіймаючи дівчину. Це буде просто чудово і весело, правда ж? Мабуть, і сумніво мовила Ненці, та все одно не варто на мене дуже вже розраховувати в грі, бо я ніколи в них не граю. Та для тебе зроблю виняток, закінчила вона, коли вони нарешті війшли до кухні. Поліана з апетитом з'їла хліб, запивши його молоком, а потім пішла до кімнати, де тітка Полі читала книжку. Тітка зустріла її холодно. Ти повечеряла, Поліано, так, тітонько Полі, вибач, що змусила тебе вечеряти молоком і хлібом на кухні, але я не могла вчинити інакше. Та на я навіть рада, тітонька, що так вийшло. Я люблю молоко і хліб, і ненці мені подобається, тож ви правильно вчинили. Тітка Полі рвучко випросталася в кріслі. Поліано, тобі вже час спати. У тебе був важкий день, а завтра нам потрібно розпланувати твій час, а також передивитися твій одяг, можливо, доведеться щось купити. Ненці дасть тобі свічку, будь із нею обережна. До сніданку потрібно спуститися о пів на восьмо. Не запізнюйся, на добраніч. Поліана раптом підійшла до тітки і ніжно її обняла. Мені тут так добре, радісно зітхнула дівчинка. Думаю, мені буде дуже добре з вами. Я знала про це ще, коли збиралася сюди їхати на добраніч, весело закінчила поляна, вибігаючи з кімнати. Це ж треба, стиха мовила міс Полі, що за дивна дитина, а раптом вона спохмурніла, а вона рада, що я її покарала, а мені не варто перейматися, що я це зробила. І їй подобається жити зі мною. Дивна, та й годі, мовила міс Полі знову беручи книжку. А чверть години по тому, в кімнаті на горищі, зарившись у простирадла, ридала маленька дівчинка. Татку, я знаю, що ти серед янголів, та я не можу зараз грати в цю гру, просто не можу. І як радіти з того, що доводиться спати тут самій, коли тут так темно і страшно. Якби поруч була Ненці, чи тітка Полі, чи навіть леді жіночої допомоги, мені було б значно легше. А внизу Ненці поспішала закінчити роботу, роздратовано вичищаючи молочник щіткою. Вона не припиняла бурмотіти. Якщо вже я гратиму в таку гру, де треба радіти милицям замість ляльки, то гратиму в неї по-своєму. Так я вже зіграю в неї так, як треба. Ото вже зіграю так.